Буду виходити, тому що ви вже порушили, власне, мої права. Як бачите, зрештою лишилося в придбаннику. Я пробула там скільки? Я навіть не рахувала. Кілька годин. Я пробула там кілька годин. Тобто порушено вже кілька статей. Обмежено було моє пересування. Крім того, порушено оцю статтю 24 Кримінально-виконавчого кодексу, яка мені дозволяє безперешкодно відвідувати СІЗО, коли я, власне, бажаю і бачу потребу. Щоб ви собі уявляли, цей придбанник метр на метр з катрусами під прямим промінням сонця, там нема тіні, простояли декілька годин. Нам сказали, що ми і не зайдемо, і не вийдемо, і коментарів нам не дадуть. Один раз вийшов представник СІЗО, який сказав черговій: операція «Буря», нікого не випускати, нікого не пускати. І загородити вікно машинами. Що вони і зробили, щоб ми не бачили, що відбувається. Це на моєму стрілі, поки не закінчилося. Все решта ви знаєте. Коли у мене закінчився заряд батареї, Катруся попереджала громаду, щоб знімали, коли будуть виїжджати автозаки. Бо ми бачили, що вони готуються виїжджати. Щоб уже знімали вибух, тому що у нас не було машини. Я зрозуміла. І також інформація, куди ви везли хлопців, який їхній стан зараз, нічого не відомо. Керівник по зв'язку з громадськістю був на території СІЗО, але коментаря не дав, як і будь-який інший представник. Єдине, що мені сказав, зараз вийшов підполковник, який не назвався, який нам відкрив двері, власне, це через 3 години стояння. Він сказав: у нас СБУ, у нас військова прокуратура, у нас ЧП. А тобто військова прокуратура теж тут була? Тільки що цей представник сказав: у нас тут СБУ, у нас тут військова прокуратура, у нас тут ЧП. І закрив перед мною двері, більше нічого не сказав. То нехай вийде компетентна особа і нам всім доповість, куди їх вивезли. Це наше законне право знати родичів, законне право знати, куди їх вивезли. На якій підставі це все відбулося? Порушення, я ж кажу, дуже багато. Товариство, зараз будемо вже не дитина особа. Це скудало. Ну, ми не маємо більшої інформації. З приводу інтерв'ю, військово на її я зараз звершую, можете промотати. Ясно. Пояснюю щойно про озвучених фігурантів справи. СБУ взагалі не має жодного відношення до цієї справи. Військова прокуратура є так званим процесуальним керівником, виходить. В цьому провадженні, власне, дуже багато голова військової прокуратури, керівник військової прокуратури Матіос наговорив некрасивих речей про торнадо. І підтвердити ці речі на красиві про торнадо він не зміг, і жоден суд цього не підтвердив. Тобто людей фактично до людей звели наклеп. На підставах цього наклепу людей тримають роками в СІЗО. От суди не можуть спростувати, довести нічого, тому що ні потерпілі, ні, власне, ініціатори справи, всі від справи морозяться. Нещодавно було порушено ще одну справу, дуже цікаво, до речі. Нещодавно в Бориспільському суді розпочалося провадження, так скажемо, проти Тетяни Чорновіл, яка, власне, за науськуванням військового прокурора розповідала всякі страшні речі про торнадо, але ці страшні речі ще так і не були навіть озвучені на суді. Тобто, фактично, в засобах масової інформації зводила наклеп на бійців торнадо. І от чомусь саме через десь тиждень після не початку цього суду, тому що відповідач у справі не з'явився на судове засідання, після початку цього суду їх раптово вивозять. І маємо підозру, що на жоден суд з відповідачем Тетяною Чорновіл торнадо уже не привезуть. Власне, совпадіння не думаю, як кажуть. От. Наразі, що маємо, Тетяну Близнюк випустили зсередини після того, як вже закінчилася вся ця ЧП. Представник Лук'янівського СІЗО повідомив коротко, що в будівлі знаходиться СБУ і військова прокуратура. І там, як він назвав це, ЧП. Що саме за ЧП? ЧП влаштувала сама адміністрація СІЗО, коли запустила спецназ всередину.
Раніше повідомлялося, що при спробі вивезти тернадівців проти них, коли вони знаходилися в камерах, було застосовано газ і світошумові гранати, побиті, це відомо. Власне, з автозаку зміг докричатися комбат Тернада Руслана Ніщенка, його заламували. От, він був дуже побитий, він казав, що його там катують, фактично вбивають в автозаку. От, у нас, ну, у мене принаймні, є побоювання, що це катання може взагалі закінчитися трагічно, тому що на той час, поки людина знаходиться в автозаку, от вона повністю, навіть під відповідальністю конвоїних, ми знаємо, що тут конвоїні тернадівцями руки-ноги ламали, уже було, і не тільки тернадівцям. От, тому, ну, можуть інсценувати спробу втечі. Ми ці всі приколи знаємо. От, і застерігаю, звісно, від цього, тому що, ну, народ уже не маленький, і очевидно, що будь-які тілесні ушкодження і будь-яка шкода здоров'ю тернадівців, ну, вона буде адекватно розцінена громадськістю. Наразі я знову припиняю стрім. От, будемо чекати нових, якихось свіжих новин. От, наразі тут тихо, всіх вивезли. От, а бачимо, що нікого більше і не пускають. Он, збираються адвокати біля СІЗО, а їх не пускають для підзахисних. О, який спецвідділ. Коротше, СІЗО потерпає від такої параної, що не пускає навіть своїх співробітників. От, подивимось, що буде далі.